Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я вам розповім про оцю цікаву і красиву рослину, яка називається чашоцвіт квітучий або калікант квітучий, а на латині калікантус флоридус. Українська назва є прямим перекладом з латині. Тобто з цього зрозуміло стає, що ця рослина інтродукована. Вроді калікант 4 види, з них 3 зростає в Північній Америці і один вид зростає в Китаї. В наших умовах нормально росте тільки один вид – це калікантус флоридус, який походить з Північної Америки. Зразу виникає питання, чому ж ця рослина називається чашоцвіт? Якщо ми подивимось на оцю квіточку, то ми побачимо тут, що є пелюстки, а знизу мають бути чашечка, чашолистки. А у калікантуса чашолистки виглядають так само, як і пелюстки. Тобто їх нефахівцю відрізнити неможливо. Зараз ми дивимося на нижню частину квітки і ми бачимо, оце чашолистики, а оце пелюстки. Але за зовнішнім виглядом їх відрізнити дуже тяжко, тому що вони однакового кольору і однакової форми. І ті, і другі виконують функцію приваблення камах. Калікант ще має одну таку цікаву особливість. Він на батьківщині запилюється жуками, які відносяться до родини блискітники. Тобто вони дійсно такі маленькі, пів сантиметра завдовжки, і дуже блискучі мають надкрила, і тому така родина і отримала цю назву. В фауні України також є ці жуки, представники цієї родини, тільки я не знаю, чи запилюють вони у нас ці рослини, чи функцію запилення цих кущів взяли на себе інші камахи. Але на батьківщині каліканта ці між рослиною і камахами встановився дуже тісний взаємозв'язок, і спеціально, щоб приваблювати цих жуків, всередині на течіночках утворюються так звані харчові тільця. Ми дивимося усередину квіточки, бачимо течіночки, по краях яких іде такий білий наліт. Це і є харчові тільця, які і приваблюють квітку жуків-блискітників. Рослина дуже цікава. По-перше, вона квітує доволі довго, починає квітувати в травні, і так потихеньку на ній квіти є ще і в червні, і в липні, і навіть в серпні окремі квіти можна побачити. Квіти дуже запашні. Запах можна відчути за декілька метрів, якщо погода тепла. Квіти каліканта можуть відрізнятися дещо кольором. От ми біля куща, у якого темні квіти, а зараз ми біля куща, у якого квіти світліші. В принципі, є вид калікант китайський, у якого квіти білого кольору. Зараз селекціонери створили міжвидові гібриди і декілька сортів, серед яких є також з білим кольором і з крупнішими квітами. Потім тут утворюються такі плоди, які називаються цінородії. Ну, щоб ви собі уявили, подібну будову має плід шипшини, тільки у шипшини ще є чашолистики на кінці, а у каліканта чашолистиків на кінці немає і плід сухий. Ще раз подивіться на гарне цвітіння чашоцвіта квітучого і його можна ширше використовувати в озелененні.